Сьогодні у нас другий повний день в новому житлі. Саша поїхав на стару квартиру наводити там порядки, прибирати, забирати речі, які ми там залишили. А ми зараз розважаємося разом з Петрою. А дома, поки вона так, вона звикла вже до місця, але їй дуже скучно, і це трохи важко. Але я сподіваюся, що коли вже все ми перевеземо сюди, всі там іграшки, пазли, папір, ми зможемо більше налагодити наше дозвілля тут. І буде все значно краще, ніж зараз, бо зараз прям важкувати ще й сил мало з цим переїздом. І прям... Люди. Немає ресурсу на те, щоб щось вигадувати, а треба. Ось за оцим звуком я точно сумувати не буду. Чому? Поясню вам. Чим більший будинок, чим більше в будинку живе людей, тим більша вірогідність, що ремонти ніколи не закінчаться. І, чесно вам скажу, так воно і було. Якщо за перший рік ще нормально було, там ремонтів було мало, то другий-третій рік проживання – це просто дещо. Ремонти були постійно. І причому сьогодні вихідний день. Сьогодні вихідний день, і нікого не зупиняє, що вихідний день, тому що, ну, я розумію, людина прийшла з роботи, вона робить собі ремонт, але у інших людей то вихідний день, і... І знаєте, це ще десь далеко від мене. А це ж панельний будинок. І ви прекрасно розумієте, що якщо це панельний будинок, то біля сусіда, у якого це поруч, це просто жах. Поприбирав скрізь по всій квартирі і можу сказати, що тепер фіналочка. Фіналочку показати. Скажу так, що якщо ще пару днів назад в мене було відео, у мене були якісь емоції, вони мене переповнювали, що це наше житло, ми щось там, ну як наше, ми вже звикли до нього, ми вже тут давно живемо, я вже звик до нього, і ти якось відчуваєш, що це, ну, щось рідне, можна так сказати. То сьогодні, коли вже чим далі до кінця прибирання, чим далі до кінця всього, ти вже розумієш, що це не твоє, що, ну, вже від того домашнього затишку, комфорту, який в тебе був, вже нічого не залишилося просто. Просто ти здаєш так, як ти його приймав. І, ну, давайте покажу. Отже, тут у нас вхід. Тут ще це речі, які я ще забираю. Вже це вже останні речі мої. Тут вішали все, ключі завжди клав. Там вішав ключики. Заходимо тут на шафи, багато шаф. І далі таке у нас планування, що тут туалет, ванна. Тряпочки зараз приберу. Туалет, ванна. Так, це ще хотів залишити. Ванна. Так, ось такий тут душик. Тут у нас кухня. Кухня доволі велика, можна сказати. Ось така. Тут уже поставив. Вже останні посуду мою на машину запускав, вже посуд власників помив, тому що ми ним не користувалися. Отже, посудомийну машину це вже ми поставили, тому що, ну, вже не можна було без неї. Холодильничок. Це речі теж залишаються. Зал. Тут такий розкладний диванчик. Тут така штучка для телевізора. Телевізор ми не дивилися. Ми телевізор перших півроку подивилися і все. Тут ще стояв великий сервант, але нам його дозволили віддати. Ми його пробували продати, але не вийшло. І такий стіл і стульчик, можна сказати. Там балкон. Балкон доволі великий. Дуже великий балкон. Ти можна прям, давайте, тако на балкон заходиш, і вух, прям дуже-дуже великий. Саме великий мінус цієї квартири – те, що нема кондиціонеру, і літом тут просто жара, 33-35, сонце, після 12-ї години сонце вже там, і сідає он там. І просто жара неймовірна. І що ж, спальня залишилась. Диван великий,
200 на 160 дві тумбочки. Тут також вигляд з вікна, сонце сідало там. Картину залишаємо. І такі от шафи. Це вже розвалюється шафа. І така от. Ну, як є. Зараз вже закінчую по мінімалочці. Все оце забираю, там речі забираю, пилосос забираю і все. Як я казав, вже нічого від того немає, від нашого затишку домашнього нічого не залишилось. Так ми цю квартиру майже так само ми її приймали, дещо ж ми все-таки змінили, але ми тим не менше змінювали дозволу власників, звісно, інакше ніяк. Але це вже не те, тому що ми для себе, все було для себе по-домашньому, але ну, як є. Зараз вже просто хочеться прибрати, здати квартиру і поїхати відпочивати, налаштовувати затишок в новій оселі, де ми зараз мешкаємо. Тому що, ну, все-таки, як не крути, там вже більше своє, вже хочеться туди. Я ще хотів забрати зараз оцей на матрасник, хотів забрати і постирати його, тому що він не зовсім чистий. Ще раз хочу перевірити, чи все перекрито. Перекрито. Лишній раз. Дивитися, зайвим не буде. Так, все, одягаюся.